Це цибуля. А ну подивись, почитай, що там написано. Гриби. Всім привіт! Ви на каналі Жені Цивішов. Сьогодні я буду вгадувати кукурудзні палочки. Сьогодні в нас буде челендж з кукурудзними паличками. Женя буде відгадувати смаки, дегустувати кукурудзні палички і відгадувати, з яким смаком. Угу. Після кожного вгаданого смаку Женя буде отримувати приз. Ну, а якщо не відгадає, то і приз не получить. Я хочу приз. Хочеш приз, давай відгадуй. Перший в нас ось такий смак. Відгадуй. Можеш понюхати, попробувати. Ось таке. Що це в нас за палички такі? Взагалі пахне ковбасою. Ковбасою, ну давай, нюхай, подумай. Це ковбаса? Так, ти вгадала, Женя! Ти вгадала! Реально ковбаса. Ковбаса? Така солена. Солена, але скажи, які палички смачніші? Солодкі чи з ковбасою? Ну, солодкі, але корисніші оці. Корисніші? Ну, я не думаю, що вони корисніші. Так, це ковбаса, так? Зараз ми подивимося, чи ти правильно відгадала. Та-да-дам! Вау! У нас зі смаком ковбаски. Салямі. Покажи нам. Ось у нас такі палички зі смаком салямі. Ну що ж ти, Женя, вгадала? Вкусні. Вкусні? Рекомендую, мені нравиться. Дожовуй скоріше. Женя відгадала перший смак. І так вона відгадала, я обіцяла, що вона отримає приз. Да. Ти готова отримати? Да. Тримай. Який в нас приз? Покажи нам. Кіндер. Що там намальовано? Ведмедик. Туди ж його вішать, Мона. Ти що, на ялиночку, так? Іграшковий ведмедик. Давай розпаковуй, що там є в нас. Шоколад. Який в нас приз попав? Кіндери. Опа! Що там? І ось таке. Ну, розпаковуй. Так. Там інструкція є. Це, мабуть, якась іграшка на ялинку, чи ні? Ну, так. Може бути. Це іграшка на ялинку. Іграшка, ну покажи. Це лисиця чи білочка? Така. Це, мабуть, лисичка. Показано, чи білочка. Ну покажи ближче. О. Щось незрозуміле. Може навіть і кіт. Ми зараз зложимо і добре подивимося. Так, от дивіться, оця штучка, вона крутиться. І дивіться, лисичка хитається. Вон такі получаться. Зложила? Так. Да. Покажи нам, що в нас вийшло. Ось такий. Ось такий у нас шарик вийшов, а там в середині сидить... Лисичка. Лисичка чи білочка? Не знаю. Можна вішати цю іграшку на ялиночку. Задоволена ти призом? Я хочу вже його повісити на ялинку. Ми зараз подивимося, що в інших призах, якщо ти відгадаєш, звичайно. Ну да. Так. І якщо там будуть іграшки, ти повісиш їх на ялиночку обов'язково. Так? Да. Якщо вони, звісно, теж будуть іграшковими. Так, став на столик. Ти готова відгадувати інший смак? Так. Да. Зараз. Мій лисичка буде теж сидіти і думати, що це таке. Ну що, давай будемо пробувати відгадувати інший смак. Давай. Давай пробуй слідуючи. Що це таке, не знаєш? Сиром пахне. Ну, пробуй. Добре розсмакуй, не спіши. Смачне? Це або цибуля? Або сир. Ну, я думаю, що це більше цибуля. Я точно, точно, точно подумала. Кіша каже, що ні.
сир. Розмакуй, бо буде приз для мене. Я буду розпаковувати. Цибуля. Точно. Ти готова бачити справжній результат? Да. Приготувалась? Це цибуля. А ну подивись, почитай, що там написано. Гриби. Ось у нас який смак. А ти що сказала? Цибуля. Цибуля, це салют зі смаком грибів. Не відгадала ти, Женя. Ну все, залишишся без приза. Ладно. Ладно? Ну, слідуючий раунд. Да. Третій раунд. Так. Давай, смакуй. Понюхай. Пахне колбасою. Колбаса вже в нас була. Як ти думаєш, що це може бути? Ну, спробуй ще, пожуй. Можеш навіть ковтнути. Смачні чи ні? Смачніші, ніж ті попередні, так? Да. Гриби не сподобались. Ну, пахне колбасою, як в першому раунді. Пахне колбасою, але це не колбаса. Подумай добре, що це може бути. А сир? Ні, це не сир. Ну, давай, думай. Цибуля? Ні. Чесник? Ні. Так, бекон, ти відгадала? Ну ти, Женя, молодець. Ось такі палички ми смакували в третьому раунді. Дуже вкусні. Вкусні? Да. Зі смаком бекону. Угу. Ну що ж, заробила ти приз. Дивись, який приз. Що в нас зображено на цьому? Дуже ведмедик. Ведмедик, так? Так. Давай. Відкривай. Що? Теж в формі кульки чи ні? Ну, так. Да. Так, відкривай. Опа, та-дам! Так, відкриваємо. Ну що, відкрила? Так. Да. Давай, виймай. Ух ти! Що це в нас попало? Олень! Олень? Да. Олень на яких санях, так? Да. Сам олень чи ще з Дідом Морозом? Навірно, без. Без? Дивись. Можна всю колекцію таких зібрати. І з Дід Морозом. Ти що, може нам ще попадеться Дід Мороз? Може. Клас, збирай оленя. Так. Наша інша іграшка на ялиночку. Такий у нас олень. Олень з подаруночком у нас. Там ще було в колекції сказано, що там можна прикріпити багато всяких, які в тобі попадуться в колекції. От, бачите тут крючок? Санки ціпляються, да. Так? І бачите, отут то є оце. Це там от ще, приціпляє. Мабуть, олені теж є, там, ті, що їдуть? Ні, там не олені, там є Дід Мороз. Дід Мороз Лисиці, замість оленів. Коротше, багато всього. Ну що, готова до слідуючого раунду? Так. Да. Відложуй свого приза. Так, в мене вже два приза. Два приза. Може, ще третій буде, відгадаєш? Так, да, я хочу дуже. Слідуючий раунд. Так. Да. Давай, пробуй. Пахне? Сиром. Сиром пахне? На смак? Цибуля. Ні. Чесник. Ну що, давай, кажи. Цибуля.
Ні? А що? Це чесник. Чесник? Ні, сир! Сир! Сир? Да. Точно сир? Угу. Так? Да. Ти точно впевнена? Сир. Ми зараз побачимо. Готова? Тримай. Дивись. Сир! Сир? Покажи нам. Точно сир. Женя відгадала. Готова розпаковувати свій приз? Так. Да. Ну давай, дивись, що ти там виграла. Ой. Який приз? Класненький, кажи. Бібінвінчик. Да. Опа. Відкриваємо. Оце то класні подарунки. Що там в нас попало? Давай, відкривай. О! Що там? Тоже таке за самок. До самок? Так. Ні, це якесь інше. Трук! А ну покажи нам. Це ельф, мабуть, так? Ну, ельф і ще в нього в чобіточку подаруночки. Або ельф несе в чобіточку подаруночки. Давай. Конфетки. Складуй. Так, і шнурочку, там... так? Шнурочок можна вішати на ялиночку. Так. Да. І він такий же самий, але чомусь оленю не давали там, щоб вісить на ялинку, а ельфу дають. Давай складуємо. Так. Так. Да. Клас. От такі. Зробили ми вже нашу іграшку. Так. Да. І там можна скріпити, я вам казала. Так, виявилось, що воно можна дочіплювати до оленя. Треба зібрати цілу колекцію. Да, щоб був великий паровозик. Там ще має бути Дід Мороз, може бути вовк, може бути сніговик і всякі інші звірятка. Клас, ну зараз напопались. Ось такі. Подарунок оленя дуже класний. Ось такі, покажи нам, які вони. Ось. Клас. Олень з ельфом їдуть на санках. Так. Да. І останні палички. А чому вони такі маленькі? Ну, такі палички. Пробуй смак. Ті смачніші, так? Ну, давай ти розпробуй, а не так просто їси. Кажи мені, який це смак. Це прості кукурузні палички. Прості кукурузні. А з яким смаком? Не знаю. Не знаю? Ну, які вони солені, кислі, чи солодкі? Вони солодкі. Солодкі палички, так? Так. Ну, вони якісь з молочним смаком. З молочним смаком, так? Да. Ми зараз побачимо. Ти готова? Так. Да. Тримай. Я вгадала, молочні. Молочні палички, солоденькі. Ти побіділи. Ну що, ти заробила, мабуть, приз теж, так? Так. Да. Відгадала. Кіндер такий. Ну давай, покажи, що там в нас. Там що намальоване? Якийсь бобер. Бобер? Да. В шапочці, так? Так. Да. Хочу його відкрити вже. Давай, відкривай. Мені вже інтересно, що там. Вау! Ще санки. Клас. Клас. І ще дивіться, яка сніжинка красива. Ух ти. Да. І опять ниточка. Зараз подивимося інструкцію. Що там? Якщо дуєш на оцю сніжинку, вона буде крутитися і сніговик буде літати. Що? Да. Ну не літати, а їздить. Давай склади. Так. Першим ось сюди сніжиночка.
Клас! Я хочу ще раз. Давай. Класно! І це теж до колекції, так? Да. Можна з'єднати всіх докучки. Ой. Вибачте. І всі катаються на санках. Паровозик їде, везуть подарунки. Може попробувати цих трьох? Давай. Чекай ще раз. В сьогоднішньому челенджі у нас були такі смаки. Зі смаком бекону палички, да. Сиром, салямі, гриби. Покажи нам гриби. І палички звичайні, солодкі, молочні, так? Оці мені саме вкусніші. Саме вкусніші. Грибами ти не відгадала, а всі інші відгадала. А які тобі саме більше сподобались, крім молочних? Які ще сподобались? Мені ще сподобалися сирні. Сиром. І салямі. Салямі напроти тебе. Ой, лежить. Не салямі, бекону. З бекону сподобалось? Так. Да. А салямі не сподобалось? Ні. Дуже солені. Дуже солені, пекучі, да. Так? Якщо понравилось відео, як я пробувала всякі палочки і мої призи, то ставте лайк і підписуйтесь на канал Женя ТВ Шоу. Пока!